Росіяни намагаються обійти Часів Яр, щоб захопити містечко. Про це заявив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Назар Волошин. За його словами, атакує ворог малими групами і постійно намагається знайти шпарини в українській лінії оборони. Ну а більше про оперативну ситуацію на Бахмутському напрямі розпитаємо у Дмитра Кожубенка, офіцера секції планування бригади «Рубіж», майора Національної гвардії України. Пане Дмитре, вітаю вас! Слава Україні! Героям слава. Доброго дня. Добрий день. Яка ситуація у вашому секторі? Традиційне перше запитання. Безпосередньо в зоні відповідальності бригади «Рубіж» ситуація складна. Противник переважає нас як в живій силі, так і в техніці. До чого, що перевага доволі суттєва. Але наші мужні воїни тримаються і не дають ворогу жодної можливості прорвати нашу лінію оборони. Хоча штурми являються фактично постійними із застосуванням і БПЛА різної категорії, як FPV-дрони, так і дрони зі скидами, безперервні обстріли з артилерії і застосування техніки безпосередньо для здійснення штурмів. Пане Дмитре, в одному з коментарів ви нещодавно зазначили, що от росіяни намагаються обійти Часів Яри, роблять це великою кількістю сил. Ну, це ви зараз і підтвердили. Чи продовжує ворог такі спроби на тепер? І чи можна запитати, от скільки і яких сил він кидає на це? Так, дійсно, противник має таку тактику вже давно. Він, якщо не має можливості прорвати нас по фронту, то він починає сковувати нас по фронту невеликими силами або доволі значними, і більш-менші підрозділи починає кидати по флангах. Як кажуть, там, де тонко, там і рветься. І от вони постійно прощупують нашу оборону з флангів для того, щоб знайти те місце, де вони можуть проповзти. Великими підрозділами вони дану розвідку боєм, так сказати, не проводять. Вони це проводять дрібними штурмовими групами, але вони являються постійними. І саме тому їхня чисельна перевага на цих напрямках є доволі суттєвою. Противник не рахується насправді своїми втратами. Їхня основна мета – це знайти слабкі місця в нашій обороні, і для цього вони застосовують велику кількість живої сили. Все це супроводжується обстрілами для того, щоб їхнє штурмове м'ясо могло виконати свою безпосередню задачу, а це захопити місто Часів Яр. І обійти з флангів – це одна із їхніх таких, знаєте, фішок. Вони дуже люблять котли. От вони на котлах чомусь так всі там марять ними. Вони постійно там Харківський котел, Київський котел, потім Авдіївський котел, Бахмутський котел. От у них це поняття котли, я не знаю, чи вони там хочуть всі просто десь в аду потім варитися в одному великому котлі, чи з чим це пов'язано. Але от так, дійсно, вони намагаються це робити, брати в котел, але мужні воїни Збройних сил України, Національної гвардії України і в цілому сил оборони не дають їм можливості здійснити свої негідні вчинки і плани, довести до логічного завершення. Угу. Ну, як на мене, просто котел легко продається їхнім оцим глядачам і слухачам всяких Соловйових. Скажіть, будь ласка, а от чи існує загроза оточення Часового Яру? Насправді, загроза оточення, вона є завжди. Все залежить від того, скільки противник в подальшому буде перекидати на даний напрямок свого штурмового м'яса, скільки він буде сконцентрувати там техніки і авіації. На даний момент... Пане Дмитре, я нагадаю, що ми зараз тримаємо зв'язок за можливості з Дмитром Кожубенком, офіцером секції планування бригади «Рубіж», майором Національної гвардії України. Зараз намагаються... Ага, відновили зв'язок. Пане Дмитрію, я перепрошую, на останніх словах ви від'єдналися, але знову є зв'язок. Скажіть, будь ласка, як саме вдається стримувати противника в умовах таких постійних атак з використанням, наскільки я розумію, кабів, адже авіація фронтова ворожа, вона не спить поки що, на жаль. Так, дійсно, противник на даний напрямок перетягнув велику кількість армійської авіації і дуже часто застосовує після Авдіївки, коли вони побачили, що це дійсно є ефективним способом знищення наших позицій, вони все частіше і частіше і в більшій кількості застосовують каби і фаби. Як вдається протистояти? Да як? Елементарно, це титанічні зусилля
наших сил оборони, наших мужніх захисників, які роблять все можливе і неможливе, проявляючи всю майстерність військової справи, а також хитростями. Це дуже просто. Рашики вони тупі, от, і на цьому грають наші військовослужбовці. Звичайно, є дуже велика заслуга екіпажів мультироторних систем, таких як мавіки, квадрокоптери або FPV-дрони, які безпосередньо знищують противника. Але все це люди, це роблять люди, наші захисники. Ну, про титанів ви абсолютно маєте рацію. А це дійсно титанічні зусилля. І у зв'язку з цим я би хотів запитати, от морально-психологічний стан наших бійців який? І коли ви на це відповісте, якщо можна, який у ворога? Морально-психологічний стан наших військовослужбовців є доволі на високому рівні, тому що вони всі розуміють, що ми боронимо нашу державу, це наша земля, за нами наші люди рідні і близькі. І саме тому ми стоїмо до кінця. Морально-психологічний стан противника, беручи до уваги військовослужбовців, противники, які потрапляли в полон, є доволі низьким. Тому що, перше, вони не знають, за що вони воюють. Вони воюють за пропаганду, яку їм вносять в уші їхні там Соловйови, Скабєєв і всі решта тих, хто несе ті незрозумілі слова, які вони там розказують. Також вони розуміють, що вони просто йдуть на смерть, тому що штурмові групи, які йдуть перед ними, не повертаються. І вони розуміють, що вони задачу не виконали, якщо відправляють нову штурмову групу. І все це деморалізує противника. Саме тому противник боїться, але він ще більше боїться розправи зі сторони своїх керманичів, які їм постійно погрожують фізичною розправою або розстріляти, або там побити. І саме тому під загрозою страху вони йдуть вперед під наші кулі і просто помирають. Ну, тобто, з одного боку в них смерть від кулі ЗСУ, з іншого боку в них смерть від своїх же ж загороджувальних, я не знаю, загонів, напевно, чи кого. Скажіть, будь ласка, ще одне питання, запитання, повертаючись до теми артилерії. Засновник і аналітик Deep State Роман Погорілий напередодні в одному з коментарів своїх заявив, що от Часів Яр – це насамперед авіація, яка підтримує штурмову піхоту, техніку, засоби вогневого ураження, ворога мається на увазі, і її, тобто авіацію, треба зупинити. А от що потрібно, аби зупинити ворожу авіацію, чого нам бракує? Авіації дуже добре протистоїть сили протиповітряної оборони, а безпосередньо засоби, які являються у цих військ. На даний час нам їх дуже не вистачає, а також нам не вистачає своєї армійської авіації, яка може вступати в повітряні бої або знищувати їхні стартові позиції для і вогневі, і стартові позиції для систем залпового вогню, для артилерії. Ось те, чого не вистачає, це систем ППО і авіації нашої. Те, що нам обіцяють наші західні партнери, але чомусь досі не квапляться нам давати це все. Зняли з язика, пане Дмитре, просто зняли останню фразу з язика. Я вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час і, звісно, вам і вашим побратимам, за вашу службу. Низький уклін. Це Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України, був у нас на зв'язку. За можливості, вдалого вам дня, вам і вашим побратимам. На все добре. Дякую, на вдання.